Сьогодні для компанії Phoenix Contact знаковий момент, оскільки ми присутні на елеваторі, де вперше в Україні застосовується система управління з контролером за технологією PLC Next. Технологія PLC Next дозволяє одночасно програмувати контролер з різних географічних точок, застосуванням абсолютно різних мов програмування, при цьому не порушуючи сам алгоритм технологічного процесу. Компанія Phoenix Contact я сотрудничаю вже більше 10 років. Первоочередной выбор, почему Phoenix Contact, это качество. Данный проект очень интересен несколькими моментами. Стояла задача заменить систему управления, то есть мы управляем маршрутами, движением зерна по элеватору. И вторая задача – это частично учет качества, то есть это термометрия. До сих пор термометрия фиксировалась в ручном режиме. Теперь это делается все в автоматическом режиме. И управление маршрутами также в автоматическом режиме. Для меня лично, как для разработчика, это одни из основных плюсов во время использования PLC Next — это единство системы разработки, возможность программировать как на языках 611.31 промышленных, так и на C++, на C#. Веб-ориентированная система HMI, то есть она позволяет подключиться с любой точки мира и видеть состояние своего объекта, хорошо реализованный таск-менеджер, а возможность вывести данные с контроллера на Profi Cloud сервис PLC Next. Облачное хранение, пожалуйста. У них профессиональное облачное хранение. Ми, як постачальник всіх компонентів для системи управління, можемо забезпечити і доволі просто, легко в майбутньому модифікувати програмний продукт так, щоб він відповідав вимогам сучасності. Дуже приємно, що КМЗ настільки ж інноваційною, як і наша компанія. Тут наші філософії з фірмою КМЗ дуже сильно співпадають, і нас це дуже радує.